вперше в історії після Голодомору парламент Німеччини, Бундестаг, а комітет з питань петицій, він відображає фактично волю всього Бундестагу, він почав детально і предметно займатися питанням Голодомору. Яким буде результат, важко поки що сказати, але цей процес буде тривати, я думаю, щонайменше півроку, а можливо і рік, процес ухвалення рішень. І ми зробимо все необхідне для того, щоб як члени комітету з питань петицій, так і інші депутати Бундестагу максимально об'ємно були поінформовані про те, що таке Голодомор і чому важливо, що Німеччина його визнала. Ми плануємо ближчими місяцями, десь на початку 2020 року, поїздку комітету, членів комітету, голови комітету до України, для того, щоб вони так само змогли відчути і переконатися, наскільки це питання є важливим для всього українського народу. І ми переконані, що цей візит так само дасть імпульс для того, щоб депутати прийняли правильні рішення. От. І ми переконані, що головне, і це прозвучало сьогодні фактично у питаннях і відповідях, як з боку всіх фракцій, так і федерального уряду, є відчуття того, що про Голодомор потрібно більше розповідати і починати ми будемо у шкільних підручниках. Тому, якщо нам вдасться хоча б тут зрушити цю скалу з місця, то через 5-10 років у нас буде зовсім інша ситуація з прийняття Голодомору у німецькому суспільстві.